Усім привіт. Ми перебуваємо в ліцеї на Двінянському ліцеї номер 3 на відкритті спартакіади. Сьогодні на нас чекають змагання з баскетболу. Дорогі учні, учасники змагань, сьогодні ви одягнули футболки з іменами воїнів, мужніх, самовідданих, героїв нашої громади, які героїчно віддали своє життя за Україну, за те, щоб ми могли вільно жити, вчитися під мирним небом. Згадаймо їхні імена. Пасічний Богдан, Угринюк Микола, Рудак Сергій, Лучин Юрій, Петров Віктор, Нагорняк Микола, Павлюк Андрій, Скорецький Василь, Зубко Богдан, Гандзюк Володимир, Басараб Руслан, Жупник Андрій, Волошинюк Андрій, Легеньких Василь, Заморяняк Михайло, Івасюк Василь, Чава Петро, Іваночко Тарас, Сенів Андрій, Позняк Андрій, Синоверський Андрій, Олефір Ігор, Григораш Михайло, Грига Володимир, Петрик Степан, Заїка Юрій, Дудка Дмитро, Кипещук Іван, Гурбо Віктор, Шибістий Василь. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих українців, військових та цивільних, героїв та героїнь, дорослих і дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять тим, хто загинув за Україну. До вітального слова я хочу запросити міського голову Андрійовича Зіновія Мирославовича. Слава Україні! Дорогі діти, освітяни, вчителі, запрошені, керівництво освіти, керівництво спорту в нашій громаді. Нинішній день, в першу чергу, ми маємо дякувати Господу Богу, дякувати Збройним силам України, які дають можливість нам жити, працювати, ходити в школу і змагатися. Кожного з вас на грудях футболки з іменами героїв України, які за нас, за вас, за наш мир і спокій віддали найдорожче – своє життя. Герої не вмирають,
пам'ятаємо і дякуємо. Саме високо несіть ім'я захисника України, Героя України, які, жертвуючи власним життям, загинули за мир і спокій і за незалежність нашої країни. Ця спартакіада насправді об'єднує всю учнівську молодь в різних видах спорту. Баскетбол, волейбол, міні-футбол, легка атлетика, настільний теніс і шашки. Я би хотів, щоб молода креативна молодь, особливо учнівська, у цих змаганнях не тільки показала гарний результат, але в першу чергу подякувала своїм наставникам, вчителям фізичної культури і спорту, своїм батькам і батькам захисників, які мобілізовані в лави Збройних сил України. Тому всі змагання, які проходять у цей військовий час, вони свідомо всі присвячені боротьбі України за свою незалежність. Тому бажаю підняти свій спортивний ріст, майстерність до вищої планки. Пам'ятаємо про олімпійську систему брати участь. І пам'ятайте, що вам розбудовувати, примножувати, навчатися, працювати і все робити для того, щоб Україна була вільна. Ми переконані, що так і буде. Тому вітаю з відкриттям спартакіади. Переможе найдостойніший, найкращий, найспортивніший і, саме головне, без травм. Слава Україні! Шановні учасники, вчителі, Зіновій Мирославович, Ілля Миколаївна, вболівальники. Найперше, щиро дякуємо нашим захисникам за можливість вчитися, змагатися, жити під мирним небом. Хочу сьогодні подякувати нашому міському голові Зіновію Мирославовичу. Дякую управлінню освіти в особі Тетяни Михайлівни Дзем'юк. Дякую всім вчителям. Дякую депутатському корпусу за ту підтримку, яка триває вже від створення громади, як мінімум, підтримку і розвиток спорту в нашій громаді. Сьогоднішня спартакіада розпочинається з баскетболу, як вже було сказано. Тому сьогодні ви виборюєте не тільки нагороди за баскетбол, а це є стартом для виборювання почесних призових і місця переможця за підсумками всієї спартакіади. Тому будьте пильними. Приносьте здобутки своєму навчальному закладу, тому що сьогодні ви як продемонструєте свої здібності в спорті, так і нагадаю, що за підсумками спартакіади буде виведено призові місця з усіх видів спорту. Ну а сьогодні ви можете вибороти призери і переможці медалі, грамоти, статуетки, ну і переможець отримає ще хороший баскетбольний м'яч. Бажаю успіху вам у навчанні, в сьогоднішніх змаганнях нехай переможе сильніший і без травм. Слава Україні! Шановний Зіновію Мирославовичу, Василю Васильовичу, всі педагоги і ви, учасники шкільної спартакіади, вітаю вас на нашому відкритті і сподіваюся, що ви сьогодні досягнете певних успіхів. І переможе та команда, яка буде найбільш згуртованішою, яка поставить перед собою високу ціль перемоги. І я б хотіла, щоб сьогоднішня наша гра була присвячена нашим захисникам і захисницям, які сьогодні на передовій захищають нас і дають можливість проводити такі змагання. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворог усе! Україна! Ворог усе! Україна! Ворог усе!
Держав його. А ти сподівався забити чи так? Ні, я вже просто так тільки що кинув. Але вже як вийшло. Звичайно, тяжко. Проти красної. Так, дуже нервово. Мені ще й лишався один фол, я би вийшов. Дуже важко було проти красної грати. Дякую, дякую. Побільше тренуйтесь. Добре. Скільки ти забив? Я не знаю, скільки. Та нервувався трохи, так. Та трохи важко було, так. Ця саме була найважча. Так. Дякую. Ось і завершилися наші сьогоднішні змагання. Перший день спартакіади. Запрошуємо до нагородження призерів Тетяну Дзем'юк, начальника управління освіти Надвірнянської міської ради, депутата міської ради, Василя Завадського, начальника управління відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради, а також Романа Мажака, директора дитячо-юнацької спортивної школи, депутата міської ради. Завдяки нашим депутатам ми маємо сьогодні можливість вас нагородити почесними грамотами, медалями та своєрідними кубками. Отже, до нагородження ми запрошуємо команду, яка в першій боротьбі отримала почесне третє місце. Це команда Краснянського ліцею. Кожній дитині, а вони собі підпишуть. Молодці. Молодці. Молодці, хлопці. Молодці. Олександра Васильівна, тренувайте. Молодці. Грамоти. Давайте ще раз оплесками дякуємо. Друге місце зайняла команда Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Вітаємо! Ні, все добре. Подавайте, Тетяна Михайлівна. Це кожній дитині. Кожній дитині. Що там? Зв'язалися дві і все. Не вела? Отак, бувай. Отак, отак. Все. Це що, друге місце? Все. Давай. Чуєте?
місцем змагань спартакіади з виду спорту баскетбол стала команда Надвірнянського ліцею номер 3. Капітана команди, яка посіла третє місце для отримання кубків. Молодці, молодці, молодці. Команда, яка посіла друге місце, капітан команди, будь ласка. Стас, ну на менш. О, тут він не сміє. О, запрошуємо капітана команди ліцею номер 3. Важко, чесно. Але ми взяли це перше місце. Дуже важка така гра була проти Красної, це капець. І особливо мій кідок. Це взагалі класно. Коротше, ця гра була дуже тяжка. І виснажувача. Але ми виграли, ми взяли своє перше місце. Куди? Бо ми учні третього ліцею. Я вірю в нашу перемогу. Чуєш? Ми не хвилювалися. Ми не хвилювалися. Ми не хвилювалися. Ми грали на всю силу, так? Да? Ну майже на всю. Ми знали, що ми виграли, і ми взяли цю перемогу. Став подобайку, підписуйся на канал «Ціною українське», пишайся українським, займайся спортом і перемагай. Слава Україні! Героям слава!